Чому нульову декларацію добровільно-примусово можуть зобов'язати подати всіх, розповідаю у цьому відео. Впевнений, воно буде для вас корисним та актуальним, бо, по-перше, є багато думок, по-друге, є певні нюанси і колізії в законі, які вам потрібно знати, по-третє, є можливість подати анонімну нульову декларацію, про що розповідаю в кінці відео, тому додивляйтесь до кінця. Привіт, мене звати Богдан Янків, я є адвокатом, надаю юридичні послуги бізнесу та приватним клієнтам. Щоб отримувати безкоштовні юридичні консультації, слідкуйте за моїми роликами, контакти для звернення до мене за платними послугами є на цьому відео. Я вже знімав відео про закон про податкову амністію, в якому детально розповів, які ставки податків, коли треба подавати, коли не треба подавати. Якщо вам це цікаво дізнатися, переглядайте це відео за посиланням в підкасті. Зараз ми поговоримо про інше. По-перше, нам потрібно обговорити, чому добровільно-примусово все ж таки багато кого зобов'яжуть подати цю нульову декларацію. А по-друге, я розповім, які є колізії в законі стосовно фінансового моніторингу. Колізія перша, яка є в законі, це колізія з походженням коштів. З одного боку, закон декларує про те, що податківці не зможуть дізнатися і не зможуть вас запитатися, а звідки ви взяли ці кошти, щоб їх задекларувати. Тобто не може бути такого, що вас викликали в податкову і допитують, звідки взялися ці гроші. Можливо, тільки камеральна перевірка, яка означає, що податківці можуть перевіряти чисто на логічні або орфографічні помилки ваші звіти. Наприклад, якщо ви задекларували 1 мільйон, а написали, що податку треба заплатити тільки 10 гривень, тут є якась орфографічна помилка, бо неправильно пораховані проценти податку. В такому випадку вас зобов'яжуть подати уточнюючу декларацію, де правильно порахувати ваше зобов'язання зі сплати спеціального платежу по амністії. Так само, наприклад, якщо ви декларуєте своє нерухоме майно і вирішили на виріст задекларувати собі 500 квадратних метрів будівлі, але в реєстрі за вами 500 квадратних метрів не записано, логічно, що податківці це теж побачать в реєстрі і зможуть вас зобов'язати подати уточнюючу декларацію, де відобразити реальну свою нерухомість. В контексті всієї цієї ситуації, в моменті камеральної перевірки, багато хто розуміє, що якщо він відкриє свої реальні активи, це може бути для нього небезпечно, тому що буває так, що з податкової інформація потрапляє в різні журналістки чи якісь інші спільноти, і вона стає публічною. В зв'язку з цим для певних осіб це може бути небезпечно. І тому, з метою, власне, вирішення цього конфлікту, закон дозволив подавати анонімні декларації, тобто де буде здекларовано якесь майно, але не буде писати, хто саме його здекларував. Як подати анонімні декларації, далі у відео розповім, а зараз ще розберемо інші колізії закону. Із назви закону, всюди по тексті закону зустрічається, що це добровільне декларування. Але знову ж таки, є певні нюанси. Як я казав у своєму попередньому ролику, скоріш за все, держава не так очікує тих, хто задекларує, як очікує тих, хто не задекларує, для того, щоб з тих, хто не задекларував, стягнути більші суми податків. В самому низу закону, самі останні положення, прописано, що зобов'язати Кабінет міністрів протягом 9 місяців з моменту вступу закону в силу підготувати інший закон, який встановить більш строгий контроль за рухом коштів між фізичними особами і більш детально і строго будуть стягувати податки з фізичних осіб, які ухиляються від сплати податків. До речі, які податки можуть стягувати з фізичних осіб, не враховуючи всіх цих амністійних платежів, я вже розповів у своєму іншому відео. Запрошую вас його переглянути за посиланням в підкасті. Впевнений, воно буде для вас корисним. Також хочу додати, що вже в день зйомки цього відео податкова виставила свій прес-реліз, в якому розповіла про те, що вона в курсі про перекази між картами фізичних осіб і вона готова стягувати додаткові платежі з таких фізичних осіб, які переводять такі кошти за підприємницьку діяльність. Тобто, якщо у вас систематичне отримання платежів, це буде господарською діяльністю, тобто це буде бізнес, і з цього потрібно платити податки, за це вона буде стягувати додаткові податки і штрафувати. Проте також треба знати і нюанси фінансового моніторингу. Якщо ви вирішите декларувати готівку, то цю готівку треба буде класти на спеціальний банківський рахунок. Якщо ви кладете готівку на спеціальний банківський рахунок, то логічно і очевидно, що ви будете проходити певний фінансовий моніторинг. Відповідно, вас банк буде питатися, а звідки ви взяли ці кошти? І більше того, в законі про податкову амністію прописано, що банки мають право проводити фінансовий моніторинг на ці кошти. Більше того, нехай якось вийде так, що ви
пояснили банку, звідки у вас ці кошти, що це на нульову декларацію, ви ці кошти поклали. Але треба врахувати нюанс, що коли ви знімаєте кошти з банку, особливо коли це йде мова про великі суми, банк теж вас питає, яке призначення зняття цих коштів. Тому це теж треба врахувати при прийнятті рішення щодо подачі нульової декларації. Враховуючи все вище перелічене, виглядає так, що добровільно, примусово, але більшість громадян, які певним чином приховали свої активи, хочуть нав'язати думку, що все ж таки податкову декларацію краще зараз подати та, яка є, тому що якщо не подати, то далі може бути весело і можуть стягнути ще більші податки. На цьому етапі варто знати, що ви маєте право подати анонімну податкову декларацію про свої активи. Що це означає? Ви маєте звернутися до нотаріуса, який сформує спеціальну архівну справу, заповнить декларацію і сам нотаріус подає декларацію про ваше майно. Тобто для податкової це виглядає так, що якесь майно стало задекларованим. Відповідно, податкова не бачить, хто саме задекларував це майно, тому що задекларовано нотаріусом анонімно. Вам лише присвоєно спеціальний код, який не є вашим податковим номером, який не є вашими паспортними даними. І якщо податкова захоче більш детально розкрити цю податкову декларацію і дізнатися, хто це, то податкова має подати запит до нотаріуса. Нотаріус має запитатися вас, чи можна податковій розкрити вашу декларацію, інформацію про ваші активи, і тільки тоді нотаріус розкриє цю інформацію для податкової. Таким чином можна буде подавати анонімні податкові декларації. Це може бути насправді досить цікаво для великої кількості громадян. Сподіваюсь, це відео для вас було корисним та актуальним. Ви змогли дізнатися про нюанси нульового декларування та чому, скоріш за все, держава намікає, щоб її подали всі, хто має подати і хто приховує певні активи. Якщо вам потрібні платні послуги або консультації адвоката, контакти для звернення до мене є на цьому відео. Обов'язково ставте ролику лайк, підписуйтесь на мій YouTube та Telegram канал, ставте дзвіночок, щоб не пропускати нові класні відео, та побачимось з вами в наступних відео.